Знищити документи про протипожежну безпеку та експлуатацію приміщень Одеського коледжу економіки та права намагалося керівництво Служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Про це повідомляє Служба безпеки України. У посадовців проводять обшуки та вилучають документи. Працівникам управління надзвичайних ситуацій інкримінують неналежне виконання службових обов'язків. Нагадаю, напередодні в Одесі через пожежу у коледжі загинуло 16 людей.